Микола Анатолійович, прокоментуйте, будь ласка, станом на 8 квітня, який стан справ у Смілі, скільки людей вже обстежено? Доброго дня. Станом на 8 квітня додаткових виявлень на COVID-19 відсутні. Загалом медичною бригадою було взято 89 зразків на відбір матеріалу для дослідження шляхом ПЛР-тестування і направлені в Черкаси. З понеділка і вівторка ми чекаємо результати на тих осіб, які були взяті ті відбір зразки. А взагалі скільки триває от моменту, коли взяли зразки, і до того, як ви отримуєте вже їх результати? На момент по-різному буває, оскільки це залежить від навантаження Черкаського лабораторного центру, від кількості отримання зразків, матеріалів. І чекаємо відповідності по алгоритму погодження після Києва. Раніше трошки було швидше, бо було миттєве погодження, займало біля доби-дві, а на сьогоднішній день трошки це збільшилось на декілька діб після отримання офіційного підтвердження інформації з Києва. А чи маєте ви інформацію, в якому стані знаходяться захворівші от саме зі Сміли, Смілянського району, ті, що перебувають в Черкаській інфекційній лікарні? Похилого віку ця жінка була перевезена у неділю, стан у неї середній, тобто вона не потребує штучної вентиляції легенів. Попередня жінка, яка була також зі Сміли виявлена, у неї стан стабільний, нормальний, також не потребує штучної вентиляції легенів. Надалі тестування ще продовжується? Так, звісно, тестування ми продовжуємо щоденно, орієнтовно десь приблизно по 10 зразків відбіру даного матеріалу ми беремо у людей.